Дорогі браття, сестри, скажемо слава Богу за цей дарований Богом час, який ми маємо знову, сходячи до молитви, можемо склонити коліна, як був проспіваний цей псалом. Я люблю цей псалом і легко проповідую, навіть після такого псалма, легше якось на душі стає, що є підтримка, піддержка. Хтось неділю вечором з гостей сказав, якби ми знали, що це для нас останній день, або ж останнє служіння, або ж, можливо, для когось, ну, останній день, останнє служіння. Я думаю, ми по-інакшому думали, по-інакшому прийшли б на це місце. Бо кожен з нас, я також, у нас було б якесь сміріння, можливо б, якийсь комусь я щось не простив, побіг би, попросив би пробачення. Можливо, діти, які довго не мають зв'язків з батьком, з батьками, побігли попросити пробачення. І я впевнений, що кожен з нас, якби це знав, що, можливо, для нас це останнє служіння, ми, можливо, зовсім по-інакшому мали підхід до наших служінь. Ми зовсім по-інакшому мали підхід самі до себе. Але я дякую Богу, що ми сьогодні є на цьому місці, що голос Божий ще звучить до нас. І я б хотів би, щоб це служіння, щоб нас всіх загострити до такої мислі, щоб воно сьогодні нам принесло якусь користь, пользу. Можливо, комусь це потрібно, знаєте, переосмислити своє життя. І я не раз собі думаю, коли стоячи навіть на цю проповідь, перше, я хочу щось сказати для себе. І я, знаєте, дякую кожен раз Богові, бо після кожної проповіді я в першу чергу щось черпаю для себе. І знаєте, проповідники, вони мене зрозуміють. Кожен раз, як ми готуємося до проповіді, воно нас зближає з Богом. Як би Павлов сказав, я пам'ятаю своїми словами, що каже, проповідь не просто так десь там взяв з інтернету і сказав, але щоб наша проповідь була полезна для нас, в першу чергу, для слухаючих, для народу Божого, яка я не раз стою на колінах, в постах і в молитвах, щоб Господь дав слово. Здається, такий великий проповідник. Да, не від людей залежить. Але як важливо, коли Господь дає слово, коли приходить та благодать, коли приходить смиріння, а саме в смирінні приходить Боже благословення. І саме про це я хотів би коротенько поділитися, що Бог положив мені сьогодні на серці. І ми будемо йти знову до молитви і просити Божого благословення на це служіння. Я зачитаю нам дуже, дуже відоме місце. Можливо, діти навіть наші його знають. Це книга Іони. Вибачаюсь. Діти переложили закладку. Іони, 3 глава, 4 вірша і ниже. І начал Іона ходить по городу, скільки можна пройти в один день. І проповідував, говоря, ще 40 днів, і Ніневія буде розрушена. І повірили ніневітяні Богу, и объявили пост, и оделись во вретище от большого из них до малого. Это слово дошло до царя Ниневии, и он встал и с престола своего, и снял с себя царское обличение свое, и оделся во вретище, сел на пепле, и повелел провозгласить и сказать в Ниневии от имени царя и вельмож его, чтобы они, люди, и скот, и волы, и овцы ничего не ели, не ходили на падбища, и воды не пили, и чтобы покрыты были вречищем люди и скот, и крепко вопияли к Богу, и чтобы каждый обратился от злого пути своего и от насилия рук своих. Кто знает, может быть, еще Бог умилосердится и отвратит от нас пылающий гнев свой, и мы не погибнем. И увидел Бог дела их,
что они обратились от злого пути своего, и пожалел от злого, и пожалел Бог о бедствии, о котором сказал, что наведет на них, и не навел. Я не раз розмішляв над цим Словом Божим, і один стішок мене дуже якось привлікає до уваги. Я хотів би його знову зачитати. «І це слово дійшло до царя Ніневії, і він став з престола свого, і зняв з себе царське облічення своє, і оделся в вречище, і сів на поплі». Що таке вречище? Я не раз розсуждав над цим словом, і не раз думав на цій події, ну що саме таке зробив жителі Ніневії, що саме вони зробили, що Бог поміняв свої мислі. Як я зачитав в кінці, і увидів Бог діла їх, що вони обратились від злого пути свого, обратились від злого пути свого, і пожалів Бог о бедствію, котором сказав, що наведет на них і не нам'єв. Бог сказав, і пророк Божий прийшов і сказав, що 40 днів і Ніневія буде розрушена. Я думав неодноразово, що саме таке, ну, жителі цього города, що саме таке вони зробили, що поміняли мислі Бога, що Бог поміняв те, що малося статися, не сталося. І я собі так думав, да, ми читали цю подію, і ми, ну, об'явили пост, тому що вони постилися. А я собі так глибше задумався, що таке вречище? В євреїв вречище це була така, ну, одежа з верблючого волоса, можливо, хто пам'ятає з України, така мішковина, вона, можливо, неудобна. І представте, в Ізраїлі, якщо людина надівала це вречище, цю одежу, вона символізувала перед Богом своє смиріння, те, що, хоча, може, було це, ну, неприлічно, це одіяння було, Боже, неудобне, воно було, як я вже сказав, з верблючого волосу, це одіяння ніхто ніколи не носив, воно зовсім було неудобне. Але коли приходила трудна година, коли приходило те, що, ну, народ хотів показати перед Богом, хтось провинився, вони вдягали, як я зачитав, сідали на пеплі, щоб унизити себе, смирити себе і цим самим показати своє смиріння. І вони об'явили пост. Я собі думав, якби цар, ну, просто об'явив би, сказав би, ми приймаємо це слово, давайте, постіться, будемо поститися, а ми побачимо, як буде. А я ще хочу зауважити, я не раз роздумував над цим місцем Писанням. Сам цар, знявши свої царські одежі, це дуже важливо, знявши свої, можливо, його, поборовши свою гординю, він не думав, що те, можливо, що про нього скажуть люди, він не думав про свій авторитет. Він зрозумів, як це важливо. Це слово від Бога прийшло, ще 40 днів, і Ніневія буде розрушена. І він зрозумів, що все, можливо, один голос йому говорив, все, 40 днів Ніневія буде розрушена. Але цар собі рішив, зняв свої одежі, як я вже сказав, унизившись, смирившись, надівши ці одежі, вречище, сівши на пеплі і об'явив всьому городу Ніневії, щоб всі так само зробили, даже скот, щоб не ходили на падбище, щоб не пили води. Да, пост, це не тільки пост, да, ми розуміємо, ми люди всі, живучи в тілі, ми залежні від земного життя, ми потребуємо пищу, наше тіло потребує пищу, і ми знаємо, що це нам потрібно кожен день. А є друга сторона в людині, це духовний чоловік. І коли ми показуємо перед Богом, да, пост, ми повинні утримуватися від їжі, це є правильно. І, знаєте, ми цим самим показуємо, що ми готові смирити свою цю земну плоть перед живим Богом. Ми готові смиритися. Але це не тільки, знаєте, що просто, як, знаєте, показують себе, як Ісус Христос в Нагорній проповіді говорив про молитву, про піст, як Він сказав за лицемірів, які, можливо, виходять на вулицю, показують себе, що вони постяться. Це не тільки те. Але як я хочу підчеркнути, що саме сподобалось, я так думаю, Богу, це їхнє сміріння. Це коли сам цар, поборовши, як я вже скажу, свою гординю, скинувши свої одежі, вдівається в речище і об'явив всьому городу Ніневії.
І як я в кінці вже зачитав, Бог, який сказав, що буде так, і Він міняє свої мислі, бо говориться, і увидів Бог діла їх, що вони обратились від злого пути своєго. Щоб навернутися до Бога, щоб оставити свої погані, можливо, привички, щоб оставити свою гординю, ми просто в своїх тілах так не зможемо зробити. Якщо не смирившись, як свого часу цей цар, смирившись, оставивши своє царське одіяння, вдівшися в речище, це смиріння, і це саме спасло їх. Бо хто знає, як написано у 9-му вірші, хто знає, може бути, що Бог умилосердиться і отвратить від нас пилаючий гнів свой. Да, Бог предрік, 40 днів Ніневі не буде. Але мене глибоко вдохновляє те, що який великий подвиг зробив, починаючи від цього цара, і весь народ смирився, глибоко смирився. І я думаю, і це іменно це смирення. Вони готові були оставити всі свої злодіяння, всі погані свої поступки. Я розміщав на своїй житті, і розміщаючи навіть, як ми, глави сімейств, і в наших сім'ях буває, знаєте, вже, я хотів би таку коротеньку паралель привести, і ми будемо молитися. Коли буває в наших сім'ях, знаєте, вже здається все. Наші діти не слухають. Можливо, вже ми бачимо, що вже нам якийсь голос комусь говорить, що вже твої діти невозможно спасти. Можливо, ми дивимося, що наші діти, чиїсь діти пішли в світ, і вже ми бачимо, що нема повороту. І ми бачимо, ми нічого не можемо зробити. І голос про це говорить, і ми бачимо погані діла, поступки, все. Давайте ми задумаємося на цьому примірі. Я що хотів би сказати, призвати для нас усіх. Якщо ми глибоко смиримося, якщо ми батьки, можливо, ми не можемо нічого зробити, але я вірю в те, що якщо ми поступимо, як свого часу поступив той цар, можливо, оставивши всі в першу очередь, оставивши всі наші проступки, які діти, може, все, що погане бачили, якщо ми залишимо, якщо ми глибоко смиримося, якщо ми вдінемо ці одежі смирення і прийдемо перед Божим лицем і скажемо, Господі, я нічого не можу, може бути Господь змилується над нашими дітьми. Може Господь помилує наші церкві. Я собі так сьогодні розміщав і думав, над нашими навіть церквами. Багато братів розводять руками, не знають, як це повести, як далі що робити, де благословіння, як Господь має діяти. Знаєте, так далеко зайшло, настільки далеко зайшло, і знаєте, ця буква настільки овладіла, і, можливо, гординя. А я б хотів би призивати на всіх, нашу церкву, як нам важливо сьогодні побачити, як написано у Якова, 6 глава, по-моєму, бо гордим противиться, смиренним дає благодать. Іменно благодать Божа являє свою благодать на смиренні, сокрушені серця. І я хотів би на заключенні своєї проповіді, щоб ми зрозуміли цю місію, якщо ми, як батьки, як в наших церквах, якщо ми научимося смиратися перед Богом, як свого часу смирився цар, і Бог не навів те, що сказав, наведе і не навів. І, можливо, наші діти вже в безвиходному положенні. І, можливо, нам вже всі говорять, що нічого не буде. І голос шепче комусь, можливо, все, вони погибнуть. Не хотів би нас їх призвати, як свого часу Йона призвав цих нінівітян і особливо цара. І вони смирилися. Давайте ми смиримося. І я вірю, що Господь буде являти свою благодать. І буде, бо Бог смиренним дає благодать, так Слово Боже нас учить. І Слово Боже про це говорить. Тільки смиренним, сокрушеним серцям Бог являє свою благодать. Якщо ми хочемо бачити благодать Божу в наших сім'ях, в наших церквах, нам потрібно сміратися. І, можливо, кожен день сміратися. І як я вже сказав спочатку, приходячи на це служіння, як я згадав того брата-гостя в неділю вечір, якби ми знали, що це наше останнє служіння, я думаю, ми просто так не сиділи б. Ми б глибоко смирилися б. Можливо, хтось поспішив би скинути ці гординю одежу, а вдіти цю царську одежу, а вдіти цю смиріння одежу,
Можливо, хто б не постіснявся друг друга попросити пробачення. І ми, я вірю, ми не стіснялися б, наша гординя вже була б не по чому. Ми б вділи б, як свого часу цар це зробив. Я вірю, що ми б це зробили. Давайте з такою мислею. Ми підемо перед Божим лицем. І починаючи це служіння, попросимо, щоб Господь явив свою благодать і в цей сьогодні вечір, щоб Господь нас тут благословив. А я вірю, якщо ми смиримося, якщо ми глибоко оставимо, можливо, наші домашні земні турботи, можливо, в когось не дозволяє гординя сьогодні попросити пробачення, давайте ми це зробимо. Давайте ми смиримося і вдінемо ці одежі смирення. Це в речище, давайте, щоб ми зрозуміли, яка велика любов і милість Божа до нас. Як часто ми, люди, цього не розуміємо, як часто ми не розуміємо. Я всіх вас призиваю, і на початку цього служіння, давайте, ми склонимо коліна, і нехай Господь нас благословить в цьому служінні, і нехай Його благословення, Його благодать, вона сьогодні зійде на це служіння. Йому за все слава. Амінь.